всі ці півроку, які ми захищаємо нашу державу, мені згадуються слова одного з наших попередників, великих філософів, яких постійно згадують також і мої друзі. Не кожному поколінню українців видається честь стати на захист її державності. Для нашого покоління це саме такий вихід. І сьогодні тут, на святому для українців місті, місті з видом на річку Дніпро, біля святинь України, святого Михайлівського Золотоверхового монастиря, біля Софії Київської, біля пам'ятника святому Володимиру, ми відзначаємо тих, хто поклав своє здоров'я, сили на алтар незалежності України. Сьогодні ви тут найкраще, але ми розуміємо, що найтяжче бої ще попереду. Ми розуміємо, що кожен день незалежності коштує нам сил, крові, пота і в тому числі полеглих. Тому сьогодні тут, стоячи на цьому святому місці, я прошу схилити голову за тих, хто поклав на алтар незалежності найцінніше – своє життя. Вшануємо пам'яті загиблих. І сьогодні ми перемагаємо завдяки нашій єдності. Єдності в сили засобів безпеки і оборони. Єдності всіх громадян України. Єдності всіх гілок влади. Нашій державності більше 1500 років. Вам передували інші славетні воїни, але ви продовжуєте їх рід. Я пишаюся, що маю можливість бути з вами сучасником. Трофіменка Олександра Ігоровича, начальника відділу Головного управління ДСНС у Миколаївській області. Для мене особисто, для нашого уряду це велика гордість, велика честь і велика вдячність вам всім. Тому дякую вам ще раз. Слава Україні! Помічника начальника ГУНП в Житомирській області. Дякую всім за службу. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні! Героям слава!